прийшли вбивати нас, українців, прийшли вбивати мою родину, моїх жінок, там, маму, дружину, доньку. Вона в мене військова. От я розумів, що моя робота йти. Я розумію, що я не військовий, а взагалі людина, яка ні в радянській, ні в українській армії я ніколи там не був, не служив, але коли війна, мені здається, що всі чоловіки повинні брати зброю, боронити свою державу. Не скільки державу, от, я не хочу там пафосних слів держава, але свою родину. А хто повинен захищати наші родини? Чому ми вирішили, що хтось буде там захищати мою дружину, або мою маму, або мою доньку, там, чи моїх онуків, або мою сестру, або мою племінницю? Я повинен сам захистити свою родину. Це мій борг. Тому я залишився, тому я пішов.